Є техніка, котра є просто обов'язковою для кожної людини. А є така, яку можна назвати допоміжною, і без якої, в принципі, можна легко прожити своє життя. Але це зовсім не означає, що така техніка не може доставити вам таке ж задоволення, ніж і будь-який сучасний смартфон. Ми вже вам неодноразово розповідали про технологію Ambilight від Philips, якою ця компанія ні з ким іншим ділитися не поспішає. Але от нещодавно команда, яка стояла за цим творінням, вирішила піти своїм шляхом. Люди тихенько собі відокремилися і зробили все те саме, тільки не для телевізорів, а для персональних комп'ютерів. Нагадаємо, що Ambilight – це вбудоване в телевізор фонове підсвічування, що аналізує картинку на екрані та проєктує на простір за телевізором відповідні кольори. Наші герої Cyborg Gaming Lights працюють за схожою схемою, але мають істотні відмінності. Вони представляють собою дві світлові пластини, що ставляться на стіл, тобто не є вбудованими. За самою ж схемою роботи системи схожі. Пластини також направляються на стіни, завдяки чому останні і забарвлюються в різноманітні кольори, які, по суті, домінують на екрані вашого монітору. Головне правило користування – на стінах, куди направлений гаджет, не має бути сторонніх предметів, а шпалери в обов'язковому порядку мають носити однотонний характер, чим можуть похизуватися далеко не всі квартири. Навіщо це потрібно? А задля того, аби ще більше занурити глядача в атмосферу комп'ютерної гри чи фільму. Зазначимо, що з урахуванням 16 мільйонів кольорів, що видає ця штукенція, їй дійсно вдається доволі чітко дублювати на стіни основні мотиви з екрану. Особливі відносини у неї з іграми. З них і почнемо. Для геймерів Cyborg підготували одну дуже цікаву річ. Отож, моменти отримання вашим протеже поранень, стіни з Gaming Light починають так і горіти від багряних тонів. Одразу зазначимо, що ця фішка працює лише в низці обраних тайтлів на зразок Age of Conan, що йде в комплекті. А от, наприклад, з Mass Effect чи з Left 4 Dead, в якій це було б надзвичайно доречним, чомусь нічого не працювало. І це однозначно момент, над яким розробники мають попрацювати та виправити його. Зате можна відзначити моменти зі стріляниною. Багато чого залежить від ігрової локації, але якщо вона затемнена, то ваші стіни прямо таки танцюють від різноманітних мерехтінь. А от щодо вибухів, то якось кардинально на освітлення вони не впливають. Взагалі видно, що у цієї технології є великий потенціал, але на даному етапі вона банально сирувата. Що іще вміє цей комплект, так це не тільки передавати колір сцени, але і її насиченість. Якщо ви, наприклад, знаходитесь на локації, яка витримана в блакитних кольорах, але десь вони насиченіші, то підійшовши до яскравішого джерела світла, отримаєте у відповідь саме такий світловий ефект. Чи якщо подивитись на сонце, то гаджет вмить заля стіни в яскраво-білий колір. В цілому все це виглядає дійсно круто і додає неабияких вражень. Одне ж з головних розчарувань – це те, що цю систему неможливо підключити до телевізора, що тут взагалі закрито на програмному рівні. Як ви розумієте, якщо в Cyborg зроблять це можливим, то юристи Філіпсу почнуть в одну мить відпрацьовувати кожний цент своєї і без того немаленької зарплатні. Не зовсім веселі новини у нас і для кіноманів. Формально, окрім фішки з пораненням ігрового персонажу, вони отримують абсолютно ідентичний продукт. Але фактично з фільмами є багато нюансів. Річ у тому, що переважна їх більшість за природою своєю витримані десь приблизно в одних тонах, які за весь фільм можуть не дуже-то сильно і змінюватися. Тобто середньостатистичний фільм система розпізнає як сукупність білих, сірих та близьких до цих кольорів елементів. За насиченістю в кольорах іграм програють навіть такі картини, як «Аватар» та хоча б будь-який сучасний мультфільм. Насичений синій колір в «Аватарі» та в комп'ютерній грі – це різні речі. І Gaming Lights видає значно яскравішу підсвітку саме на іграх. Хоча, можливо, деякі ваші улюблені сцени і отримують новий подих. Ще один важливий момент – Gaming Lights можливо використовувати навіть без фільмів та ігор. Спеціальне ПО, що йде в комплекті, дозволяє налаштувати колір підсвічування на ситуації, коли ви блукаєте вашим робочим столом. Зазначимо, що в інтернет-браузерах система не працює, і мова про те, щоб подивитися зі спецефектами своє улюблене шоу на YouTube чи футбольний матч онлайн, не заходить. Що, звісно, дуже прикро. Якихось нарікань щодо роботи пристрою в цілому в нас нема, є, знову ж таки, лише нюанси. Що стосується ігор. Спочатку вам потрібно як мінімум один раз до неї зайти та вийти. Після цього Gaming Lights гру автоматично підхопить і почне з нею працювати. Щодо фільмів, то рекомендований Windows Media Player розпізнавати гаджет не захотів, а ми не захотіли довго колупатися в налаштуваннях. Проблему, як завжди, вирішив плеєр Superman VLC.
Але взагалі-то перед тим, як купувати таку річ, радимо вам добре подумати. Наприклад, ще один з численних нюансів стосується ваших очей. Як ви розумієте, Gaming Lights потребує ледь освітленої кімнати, майже темряву, а очі далеко не всіх людей реагують на такі умови добре. І це потрібно враховувати. Також не до кінця зрозуміло, протягом якого часу і як сильно буде працювати так званий вау-ефект. І чи не наскучить вам все це добро через пару тижнів. Ще тут доволі багато дротів, якими можна зв'язати невеличку в'єтнамську армію. Але якщо ви спитаєте, чи нам сподобалось, то ми все ж таки відповімо «так». І зауважте, своє «так» ми кажемо навіть незважаючи на цілу купу маленьких і не меншу купу просто величезних проблем цього гаджету. І взагалі, як показує практика, після перегляду наших сюжетів навіть мегакорпорації беруться за голову і створюють нові покращені моделі своєї техніки. Як це було, наприклад, з нещодавнім проектором від Asus.